Такий вигляд має вулиця Стадникової в Тернополі після дощу. Рятувальники витягують автомобіль з води. Власник авто давати коментарі відмовився. Ганна Яблунівська живе в будинку на цій вулиці. Каже, цю ділянку затоплює не вперше. Ми прийшли, тут машина там плавала, вода була по багажниках. Нас тут робили каналізацію вже десь 3 роки тому чи 4 повністю. Таку великі гроші були виділені. І толку ніякого. Будинки топляться, от бачите, що робиться. Це вже не перший раз за цей рік робиться таке. Під час дощу підтопило обійця Євгенії Козіцької. Вона живе в будинку на Стадникової 4. Жінка каже, в неї потопило кури. Там курка одна сидить, що ви туди не зайдете зараз подивитися, що вона сидить на дошці, плаває. Решта всі втопилися. То чия то шкода має бути? Я неодноразово зверталася в міську раду, зверталася в архібудконтроль, щоб ті дири позаробляли, щоб то все зробили. Мені написали, лист є в мене, ідіть до суду. На що має бути так іти до суду, як вони мають завершити свою роботу? А вся та біда сталася через те, що тут будівельники, які зробили будову, закінчили, завершили, а дири ті всі в підпорній трубі не позаробляли. Вся вода тече звідти сюди і звідси. Дорога погано зроблена, каналізації нема, люків нема. Тих стічних, і того так воно все топле. Тут сьогодні дощу такого великого не було, зливи не було, але 2 рази дощ і маєте наслідки того. Воду з городу відкачували рятувальники. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.